З нагоди професійного свята наших колег привітали представники влади, керівники спілки журналістів України та представники Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Подяки та грамоти отримали журналісти каналу ТТБ та обласного радіо і від керівництва Державної фіскальної служби та Тернопільської митниці. Вітали представників ЗМІ і усі громадські організації Тернопільщини, відзначивши особливий вклад медіа у допомозі волонтерському руху в